Zagramy teraz utwór. Chciałem przede wszystkim podziękować Telewizji Republika, która jest organizatorem tego, ale też mojemu przyjacielowi Jankowi Dołoszewskiemu, który jest też pomysłodawcą tej imprezy. Bardzo dziękujemy, że tu jesteśmy. Zagramy teraz utwór dla Was, specjalnie dla Was. Kiedyś go nagrałem myślą o Polsce, ale teraz Wy jesteście trochę na zakręcie, tak jak my kiedyś byliśmy. Jak będziemy dalej żyć, jest tytuł taki polski. Ale myślę, że zrozumiecie, co będę śpiewał.
Дякую вам, дякую! Немножко говорит по украинску. Чи было то, чи добре то вышло повітря, і чи ви розумілище? Супер! Заграємо зараз Państwu утвор, знаний утвор польської групи Резерва «Заопікуй się mną». Тут є композитор того утвору, Збігнєв Нікодемський. Інструменти клавішові. А при оказі представлю Бартек Лебандовський, гітара, Krzysztof Jerzy Krawczyk, гітара, вокал. Dzisiaj jesteśmy trochę w okrejonym składzie, ale mam nadzieję, że kiedyś tutaj wrócimy w komplecie i zagramy przed Państwem jeszcze raz. My się naprawdę opiekujecie super między sobą i nami wszystkimi. Jesteście wspaniali. Jeśli ktoś zna, niech się nas dali. Thank you.
Jesteście wspaniali, naprawdę. Powtórzę jeszcze raz. Kochamy! Dziękujemy, kochani. I do następnego razu. Jesteście super. Jesteśmy z wami. Ola Ukraina! Ola! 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 Jeszcze? No kochani, dobrze. Zagrajmy wam, ponieważ święta się kończą. U nas są już jest po świętach. U was już jest też prawie po świętach. Zagramy taki utwór. Myślę, że go wszyscy znacie. To jest Pastorałka, bardzo znana u nas, pewnie u was też, pewnego zespołu, o którym nie muszę mówić. Posłuchacie, na pewno będziecie śpiewać z nami. Zapraszam. To takie na pożegnanie świąt! Jesteście kochani, naprawdę. Pamiętajcie! Jesteście!
Добрый вечер, друзья. К вам обращается еще один координатор спинобачения. Объявление ко всем киевлянам. Друзья, в связи с тем, что происходит на Грушевского, отсюда очень много боевых единиц пошло на ту сторону. Но нам нужна ваша поддержка. Пожалуйста, подходите к нам сюда, на Майдан. Потому что сегодня ночь будет сложная. Потому что сегодня внутренние войска и Беркут, я так понимаю, готовы идти сегодня на Майдан. Пожалуйста, нам нужна ваша поддержка, ваша сила. Подходите к нам, помогайте нам. Сегодня решается судьба всей нашей страны. Это ночь тяжелая, это ночь сложная. Пожалуйста, мы будем все время вам давать объявления. Смотрите на Спина ТВ, все наши платформы, там, где горячие точки, мы снимаем. Если у нас батарейки разряжаются, мы заряжаем, это 5-10 минут перерыв, и опять мы показываем вам. Поддержите нас, пожалуйста, приходите к нам на Майдан. Не будьте равнодушны, не сидите дома, без вас мы не справимся. Себе підтримуйте, не тільки нас. Приходьте, щоб боронити наше майбутнє, боронити майбутнє ваших дітей. Дякуємо, цінкуємо дуже. Шановні друзі, ви щойно чули виступ польського гурта, а зараз, якщо нам вдасться, то ми маємо можливість вивести включення з Польщі наших польських друзів. Вони дивляться Майдан, так? Дивляться, як ви тут, як виступає їхня група, а ми зараз побачимо, як у них там. Ваша увага на екран. Як чує нас Польща, Варшава, чи ви нас чуєте, чи ви нас бачите? Зараз налаштують там трішечки технічно можливість включення. Я, користуючись буквальною хвилинною паузою, хочу всім ще раз нагадати, шановна громада, що попри те, що наша культурна частина нашої... Лідери, мабуть, вже по домівках роз'їхались. Були тут десь години тому. Знов сказали про те, що треба дуже багато років відстоювати свою незалежність. Кажуть, ситуація досить... Ні, не в Лаврі. Лаври дуже близько від Майдану, від Грушевського. Тому що приходять люди, тільки вимушені ми нагадувати, що Майдан – це не просто місце, де сьогодні через події, які відбуваються зараз на Грушевського, де відбувається протистояння, продовжується це відбуватися, вони можуть дуже яскраво скористатися цим і через декілька годин, особливо вночі, або ще краще досвіта, або ще краще досвіта розпочати штурм саме Майдану. Тому ми просили би, щоб люди, кияни, можливо, ще не зараз, а десь якраз пізніше вночі приїздили сюди, хто вночі, хто досвіта, розподілили, як то кажуть, групами, але обов'язково були присутніми тут, щоб ми дочекалися ранку, дочекалися робочого дня, де ми будемо продовжувати своє тикетування і продовжувати тиск на владу. Але виходячи з подій, справді є дуже небезпечним, є велика загроза, що можуть бути напади на Майдан. Тому просимо сьогодні вашої пильності, особливо вночі і зранку. Дякуємо. Ну і нам підказали, що включення з Варшави буде пізніше трішечки. Технічно зараз там не вийшло. Але звичайно, що ми сумувати не будемо, бо з нами тут наша братня група, яка дуже часто буває і в Польщі, і не тільки на провідних європейських фестивалях, яка сповідує
чудову прогресивну музику, європейську музику, але яка базується на наших прекрасних традиціях, на нашій народній творчості, на нашому милості народному. І ми знаємо наших хлопців, ми співаємо пісень деяких з них, ми вже тут дуже добре знаємо, і навіть улюбленим кліпом є «Брат за брата», пісня, яку виконує цей гурт. Ми вітаємо на нашій сцені, тут у програмі нашій дружній, програмі «Україно-Польський» чи «Польсько-Український» гурт «Козак Систер». Дорогий Майдан, добрий вечір і слава Україні! Сьогодні нас з вами буде бачити Польща, адже наш короткий виступ разом із нашими польськими друзями транслює польське телебачення. Ну що вам сказати? Тримайтесь, ми з вами і слава Україні! Thank you.
Шабля – це правда. Шабля козацька – це сила і влада. Серце, кохані, Богу, душа. Та коли треба, скажемо «Шабля!» Thank you.
Давайте подякуємо хлопцям козаксистим. Ми, як то кажуть, просимо їх не розходитися і залишати свої інструменти, але ми наразі вимушені звернутися і до вас, і оскільки цей сьогоднішня наша програма є україно-польською, то й відразу і до польського народу, який дивиться нас на польському телебаченні Республіка. Дозвольте, я просто скажу для поляків, які дивляться в телебаченню, що тут відбувається, я їм поясню, по чому припиняю концерт. Дорогі польські, наші телевізори, телевізії Республіка, ніestety, в зв'язку з тим, що się dzieje в цій chwili в Kijowie, мусимо на chwilę przerwać концерт, jednak on jeszcze nie jest zakończony, na razie jest tylko przerwany. Szanowna громадо, просимо без провокацій. Шановна громада, передусім ми звертаємося до вас. Ви, очевидно, чуєте і відчуваєте навіть в повітрі, що, як кажуть, кіткий газ доходить аж сюди з Грушевського. Ви чуєте вибухи, і тому ми не можемо наразі продовжувати нашу концертну частину, а вести і продовжувати її тільки інформативно. Ми повинні усвідомлювати, що ті події, які виникли на Грушевського, вони можуть спровокувати якраз той штурм Майдану. І ми повинні з вами зараз не дуже чітко і скоординовано діяти.
коли буде прохання створювати колони, іти туди, це одна історія. Наразі ми навпаки, бо там є та кількість людей, які здійснюють те протистояння. Ви знаєте про те, що команди з цієї сцени про штурм не було. Це ініціатива певних груп, ми їх не називаємо ніяк. Це їхнє право. Але єдине, що хочемо сказати, що змісту прориву, невідомо в що, немає як такого. Але цією ситуацією, очевидно, і в нас вже є інформація, дійсно, Бекон може скористатися на те, щоб з того чи іншого боку саме піти на штурм Майдану і зносити нас звідси. Може, у них так було і заплановано, ми не знаємо. Ми не хочемо нікого зараз ні в чому звинувачувати, але просимо всіх зосереджувати свої сили саме тут, на Майдані. Люди, які прийшли, навпаки, мають по периметру підтримувати всі барикади, які є. В тому числі, зовсім в протилежному боці від європейської, від КМДА. Тому що в нас є інформація, що і звідти може початися. Просимо вас ще й так розрахувати сили, щоб ви могли погрітися і прийти вночі, особливо в досвіта, коли вони здійснять свої перезмінки, передослухаються і скажуть, що, як то кажуть, зло начебто йде саме звідси, з Майдану. Звідси немає ніякого зла. Звідси йде тільки мирний протест. Я так трудно повім, дlaczego przerywamy koncert. Z tej sceny nikt nigdy nie powiedział, żeby iść na szturm, żeby wywoływać jakiekolwiek zamieszki. Ale w związku z tym, co się dzieje na sąsiedniej ulicy, tutaj obok Majdanu, musimy to zrobić. Tutaj przychodzi, do nas dochodzi zapach gazu, który się unosi w powietrzu. Wszyscy to czujemy. Nikt nie wie, czy to jest, z jakiego powodu to się dzieje, jednak jest obawa, że Berku może po prostu chcieć rozegnać Majdan z którejkolwiek strony. W związku z tym przerywamy koncert, będziemy rozmawiać dalej o tej sytuacji, która się po prostu dzieje tutaj na Majdanie. Ale my spodziewamy się, to dla naszych polskich друзів, my spodziewamy się, że jeśli tylko sytuacja stabilizuje się, to do nas повернуться всі наше серце Майдану, то ми неодмінно будемо мати можливість продовжувати наше знайомство з нашими гостями з Польщі і з польськими гуртами. Організатори мають однак надії, що небезпечність швидко міне, що так насправді це не закінчиться, будемо далі континуувати наш концерт, а також цілу нашу приязнь і співпрацю між нашими країнами. Дякуємо. І зараз я ще прошу до слова одного з координаторів Центрального штабу Ігоря Жданова. Вітаю, Майдане! Пам'ятаєте, ми разом були в ту ніч, коли Беркут атакував Майдан. Сьогодні інша ситуація. Ми мирний протест, але і люди, які радикально налаштовані, і які, напевно, до кінця не розуміють, що вони творять. Більшість з вас була там на Європейській площі. Я був там постійно. Я намагався щось зробити, розборонити, але голос разуму сьогодні, ну, напевно, відпочиває. У мене прохання до всіх, хто знаходиться тут на Майдані, особливо до чоловіків. План зрозумілий і відомий. Витягнути нас туди, втягнути у бійки, а потім зачистити під благовідним приводом Майдан. Тому прохання всіх, хто знаходиться зараз за межами і периметром Майдану, повернутися до охорони барикад. Це зараз головне. Я звертаюся до наших жінок. Я думаю, що ми вам подякуємо, але, напевне, ми будемо дуже раді, якщо ви зараз підете до своїх квартир і будете знаходитися там. Принаймні, у мене прохання. Ті, хто далі стоїть біля сцени, жінки, підійдіть ближче до сцени.
це буде нормально. А чоловіки зробить коридори, запросить чемно наших жінок, наших доньок, наших дружин, щоб вони сюди ближче до сцени підійшли. Я думаю, що так буде безпечніше. Зараз ми не будемо працювати в режимі концерту. Це неправильно. Коли там відбуваються отакі дії, а ми тут танцюємо. І це абсолютно природньо. Ми приносимо свої вибачення нашим польським друзям, які абсолютно щиро приїхали підтримати наш мирний спротив. Сьогодні ситуація крайним чином змінилася. Що буде завтра, покаже час. Але я точно знаю, що мою надію, мою мрію, мою перспективу, правильну країну, яка живе в європейській спільноті, ніхто не вб'є, ніхто не придушить. Не ті злодії з Банкової, проти яких ми виступили, ні ті хлопці, які не сповна, напевне, розуміння ситуації наперед, які пішли штурмувати Беркут. Я думаю, що я і тисячі, і мільйони людей, і ми будемо разом з вами жити в нормальній країні. Давайте дивимося так. Як тільки в мене буде інформація про якісь дії, я буду виходити і інформувати вам. Хто зараз веде трансляцію? Зараз ви маєте на увазі велику основну камеру. На основній камері Надія Шевченко, на мобільних камерах Тимур, Богдана Бабич. Слава Україні! Шановні друзі, є така пропозиція, якщо ви не проти. Є фільм, який дуже довго просили ви продемонструвати. Називається «Кримінальна окупація». Фільм, який багато хто не бачив, але це, власне, та суть тієї банди, яка чинить зараз... Надихався я там. Яка чинить зараз ці безчинства, яка провокує людей до крайніх рішень і крайних дій. Насправді, нікого звинувачувати не можемо, тому що в людей вже настільки наболіло, накипіло, що все зрозуміло. Єдине, що треба координувати всі дії, щоб це все було підготовлено і мало дійсно зрозумілий зміст і сенс. Тому, шановна громада, залишаємося оберігати серце Майдану тут, сцену, яку ми оберігали майже 2 місяці, всю інфраструктуру, яка тут знаходиться, щоб вони дійсно собі не надумали зробити такий контрвипад, так би мовити, і тут все зносити, все, що є. Звичайно, що це понесе за собою ще більшу хвилю повстань, це є тепер однозначним, тому що люди терпіти більше цього не будуть. Тому, шановна громада, мобілізуємося, і зараз ваша увага на екран. Кримінальна окупація цієї банди.
тільки що прийшли свідки, і я вирішила таки з'ясувати, чи використовувалися водомети чи ні. Кажуть, що один раз була випустили вони потік води, щоб затушити пожежу в одному з автобусів, котре попало на другому. І потім вони у крапельному режимі, типу душу, так пустили трохи над головами, не може припогнути. 2-3 секунди кажуть, мене декілька капель на передніх активістів щось потрапило. Нагадую, використання водометів при морозі є забороненим. І це би був дійсно великий скандал. Це ж взагалі загроза на вбивство. Як це? Покушення українського. Замах на вбивство, так, замах на вбивство. Усі разом одночасно згадали. Ось така. Ну тут зараз тільки що прийшли активісти з перших рядів, котрі також понюхали і газу, і подивилися на водомети. Зараз ми їх розпитаємо, які там останні події. З водометів хвилину тому. Ми ще дізнаємося, але повторюю. Так, іначе би показала, бачите зараз. Ну це шумові гранати. Вони вже третю годину тут вибухають. Тільки що ми чули, що газ також десь без 15:04. В 15:04 почали. Підтягують 100 беркутів знизу. Точніше, будь ласка, звідки знизу, куди підтягують? До Грушевського чи куди? Тому що попередній дописувач пишуть, що хтось тягується на Майдан. За цим непроницаємим для постороннього взгляду забором. Немного предистории. Донбас, хоча й не посягав на лаври сусіднього Дніпропетровська, який во времена Брежнєва правив всім Союзом, но имел своє особливе місце в комуністичній ранії. Не стоит забывать, что пролетариат именно Юзовки когда-то считался той самой опорой большевизма, вокруг которой должен был объединиться пролетариат сегодня. Я перепрошую, мене обманюємо, просто тільки що підійшли люди з Грушевського. Я там була вже декілька, вже досить давно, не можу нічого сказати. Зараз поливають, нас там дві камери зараз. Якщо б поливали, ми б побачили. Дивіться, будь ласка, Live Action та дві мобільні камери спільно ТВ зараз на нашому сайті можна побачити. Вони стоять 20 метрів від мінамету, вони б його побачили. Вони його бачать. Алло? Спільно ТВ, слухай. Здравствуйте. Это
уважаемый аскет и затворник назвал коммунистическую виллу настоящим раем на земле. Но настал переломный исторический момент и для этого рая. Функция постоялого двора для супер-вип-персон закончилась. Рай стал собственным поместьем нового властелина и полноправного повелителя Донецкого края, который пришел на смену коммунистическим функциям. Имя этого нового хозяина то же самое, что значится на стене минарета мечети Донецкой. Ахать Брагин, известного в определенных кругах как Али Грек. Какой же путь вывел... Знов подзвонили, сказали, що зараз передзаряджають міномети і намагаються їх використовувати. Але знов прийшла ще одна людина. Чи дійсно використовували міномети, скажіть, будь ласка? Ну от ви коли на мене подивились, у вас є певні сумніви чи що? Я одну капельку тут на спині тільки що бачила. Вже висохло, так. Воно вже висохло. Бо всі наші глядачі налякані, пишуть, дзвонять. От я бачу, що першу увазу таки нанюхалися. Але... Шановні глядачі, доброї ночі, скільки нас немає. Отже, мене звуть Тимур. Якщо ви дивилися наш паралельний стрім, то ми вдвох із Толіком власне були там від самого початку. Поливали водометами, попали два рази під водомети. Єдине, що вони не могли цільово направляти на людей дуже великий напір води, тому що сам водомет закритий двома автомобілями великими, які вищі, ніж сам водомет. Тому вони могли тільки під незначним кутом. Під незначним кутом поливати людей або давати вверх. В будь-якому разі, незважаючи на те, що водомет працював всього лише декілька хвилин, зброя це страшна. По-перше, куртки мокрі, це все замерзає. По-друге, дуже-дуже слизько. Люди падають, травмуються. Зараз там відбувається просто пекло якесь. Також хочу сказати, що міліція кидає, крім всього, ще й каміння. Зокрема, в мене попало кусок бруківки. І також конкретно під ногами розірвалися 3 чи 4 гранати. Шумові, світло-шумові. Ось. В будь-якому разі там зараз дуже-дуже тяжко і потрібна ваша допомога. Тому якщо хтось знаходиться поруч, то будьте добрі, підходьте. Людям, які там знаходяться, необхідна в першу чергу вода, також необхідні лимони, тому що лимони дозволяють знімати подразнення. Або малокс ще. Дуже ефективний є малокс. Ну, не знаю, малокс, але лимони на собі перевірив, дуже-дуже ефективні. Є велика потреба в марлевих пов'язках, просто в вологих, просто в шматках матерії, змочених у воді. Тому що люди задихаються. Зараз буде прорвано найближчим часом, вдасться забрати автобус, який згорів, який зараз намагаються протестувальники посунути. І тоді почнеться новий виток спіралі. Тому залишайтеся з нами. Ми зараз трошки віддихаємося. Наша бригада, і повертаємося знову туди. Ось. А наші колеги там працюють, так що спільне ТВ для вас завжди в центрі подій. Дуже дякую, Тимур. Думаю, трохи відкашлятися та попитати. О, дякую, мені також принесли малок. Зараз Тимуром поділюся. І дивіться, будь ласка, наші мобільні камери на каналі Live Action Спільне ТВ та Спільне ТВ Live. Хто знаходиться зараз у гущі подій на Грушевського, майже поруч. Все принято отсчитывать с 1000.
случае уместно говорить о рекорде, цифра 55 заказных убийств. Это были только цветочки. Дальше пошли кровавые ягоды. В среднем не менее 5-6 убийств каждый. Молокс на Тимуру, він каже, що дуже допомагає. Почали пекти після Молокса. Отже, старий добрий лимон допомагає краще. Напишіть, будь ласка, чи ви можете бачити дві мобільні камери в нас за вистом? В городі до сих пор популярна странна поговорка. Самая короткая в мире улица начинается в красном углу і заканчивается могилой. Здається, все нормально, відновилося зображення. Вас плохо чути? Ми просимо про марлеві пов'язки, лимони. Сало ще не дають. Ті, хто є борщ, то не з'їлиться. Хоч тут помнять їх по кримінальним кличкам. Челентана, Арабіль, Парус. Анатолій, дякую, привіт борщам. Анатолію, привіт, ми обов'язково передамо. Він зараз біля тих мобільних камер, обов'язково передамо. Не забудемо, не переживайте. Борщику. Шановні глядачі, отже, хочу нагадати, яка потреба. Це вода, звичайна вода. Бутильова. Так. Друге, це є пов'язки або просто шматки тканини, які залишаються в воді. Третє, це є лимон. Лимон порізаний вже на дольки, дрібно. Який треба покласти на тарілку, в коробку, ще якось, і просто ходити роздавати. Це насправді зараз дуже і дуже важливо. Якщо ви маєте можливість, то, звичайно, гостро стоїть потреба у респіраторах та протигазах. В першу чергу це стосується журналістів та працівників медичної служби. Дистанція уменьшалась к мінімуму і превратилась в безпривильну автоматну очередь, в якій освіревший кримінал крошив все, крошив всіх, хто мог чим-то владіти, щось мати. Щоб щось предпринять, стало невозможним без розрішення кримінального сообщества. На троне которого возвышался страшный маньяк Бахан с жутким именем Ахать. Есть в мартирологе криминальной оккупации Донбасса имя обладателя торгового дома быттехника Владимира Гуцула. Вел свое дело тихо, но довольно успешно. Рассказывает один из уцелевших бизнесменов, которому удалось выжить в те годы. Володя ехал на своей машине из Донецка в Бердянск со своим сыном 13-летним Костей. По дороге его обогнал красный Жигуль и прижал к обочине. Очень.
спасибо. Сразу все. Что там сейчас. Потому что все по-разному. Алло, да, да, действительно. Но теоретически может и другое помогать, в зависимости от что-то. Нет, Вася сказали, что он кислый. Вот. Перец, много. Лимоны всем всегда помогали, я же не первый раз замужем. Я тоже слышал. Блин, я не слышала, ну реально печь перестает. А сегодня тоже будет говорить, что хорошо помогает. Молодого парня, который был виноват лишь в том, что был директором завода, убивали металлическими заточками. Когда весь Тарен выбыл на улицу, убили, вернулись и добили. Знаешь, что психотропное вещество? Психотропное вещество Тарен. У него аптечки антирадиационные. В качестве сильного тормаживающего, чтобы не вызывало паники после ядерного взрыва. Тарен. Его наказывали в качестве глюка. Куда переселились сотни спортсменов, которые не хотели отдавать свой бизнес уголовщикам. Тогда ими занимался земельный отдел банды Алика Гриша. Так они называли бригады киллеров, которые закапывали жертву в лесопосадках, добили в речках, сжигали в полях. Говорят, от перечного газа таки щелочь. На конвейер было поставлено физическое белоаргоновая кислота. Аллогеном. Толик там вообще-то не криминальный. Толик там? Не знаю. Вам дадут ответ. Добрый. Так это он вас знает. Что это? Расстрелян на глазах у родственников или вместе с родственниками на глазах у близких. Детучивый газ может быть нейтрализован с помощью пиросульфита в аптеке. Ну это в аптеке лучше спросите, не у меня. Хотя Брагина стал частью его бандитской империи. Знаменитый американский гангстер Аль Капоне сказал, что многое можно решить при помощи слов, но намного большее можно решить словами и пистолетом. Американский бандит выглядит благотворителем. Алик Грек решал дела только ножом, рукавкой и пистолетом. Террор Ахатя Брагина был тотальным. Его жертвами сначала стали бандиты-конкуренты, потом бизнесмены. Потом очередь дошла и до политики. Вхождение в эту сферу происходит тоже на этнической основе. В Донецке основывается партия мусульман Украины во главе с Брагиным. Правда, не с Ахатем, а с его братом. Следующий шаг – строительство еще одной политической крыши. Создана либеральная партия Украины, которую Ахать поручает своему близкому сообщнику по бизнесу Игорю Меркулову. Но все-таки партийное строительство дается донецким браткам непросто. Непривычное все же для этих мясников дело. Новоиспеченный либерал Меркулов попадает в немилость пахана хозяина. Зная бандитские нравы и методы, несостоявшийся партиец убегает в Лондон, где надеется купить статус политического беженца. Тем временем разборки на политическом поле продолжаются. Самостоятельно пробуют вести себя в Донбассе тандем Владимира и Евгения Щербани. Особенно независимо ведет себя последний, который своей парламентской, пусть даже и чисто внешней респектабельностью, не желает вписываться в местный криминальный пейзаж. А расплата не заставила себя ждать. В это утро, 3 ноября, Евгений Щербань со своей женой Надеждой и сыном Русланом возвращался из Москвы. И он принимал участие в пышном праздновании серебряной свадьбы Иосифа Ивановича Комсомола. На взлетно-посадочной полосе уже его ожидали. Бригада киллеров беспрепятственно проникла в аэропорт.
техник Анатолий Гакович. Смертельно ранена жена Сербина и бортмеханик Виктор Шейнин. Ранения получили и таможники, которые находились у самолета. А самого Евгения Щербаня в упор расстрелял главный эскадр Полоцких. Получивший за убийство народного депутата, как потом на комиссии наследства, около 5000 долларов. В Донецк, в кругу местных мясников, вели следы покушений на украинских политиков. Это и странная смерть бывшего губернатора Харьковщины Масельского, и убийство банкира Вадима Литмана. Кровавый след вел в бывшую коммунистическую резиденцию, где на криминальном троне возвышался озверевший потомок Батыя, развязавший криминальную войну против Украины. Ось ми прочитали, що також перцевий сміховий газ може бути нейтралізований 2% розчином харчової соди. Якщо хтось буде підходити, приносити собі, будь ласка, пляшечки з 2% розчином харчової соди, лимончики також нарізані. Лідокаїн навіть, ну, заморожуючи, новокаїн, леокалін. То все можливо вже для таких важких випадків, кому вже дуже болить. Тільки в минуту скорби ви хотіли розділити горе родственників людей у кримінал. Вони протестували мовча, но в тому раї під названням «Люкс» всемогущий паханат все більше і більше пугав этот ростущий протест. Братки, тотально подняв под себя экономику области, которая дает 20% ВВП Украины, понимали, что только криминальным террором удержать оккупированную территорию им не удастся. Пришло время уже не просто покупать или запугивать власть, а самим становиться властью. Но кого туда послать? Этого Брагина Грека, которому запах крови задурманил мозги, который залил этой кровью полукраины. Паханат пришел к осознанию того, что для реализации формулы «мой дед гангстер, отец бизнесмен». Також, короче, дитячий шампунь подходит для того, чтобы выдавать спрей з... А, ну це, мабуть, коли спреєм розпилюють. Начинать такой шампунь нужно было с главного – убрать наиболее кровавого гангстера. Поначалу воспаленные бандитские умы на полном серьезе рассматривали возможность сбить самолет со всей футбольной командой «Шахтер» вместе с ее президентом Ахатем Брагиным. Для этого намеревались использовать ракетную установку, ну или в лучшем случае ручную гранату. Я перепрошую, написав, що Богдана просить технічну допомогу. Якої саме технічну допомогу? Ми з нею зайнято зараз, не можемо з нею зв'язати. Що? Зробіть, будь ласка, копіпаст, якщо це був. Гравця «Динамо» замочив. Пане Зубов швиденько вкидає. А от планувалося це во время матча з Бельгійським Брюгге. Шановні глядачі, зараз на Майдані, на сцені коментують футбольні матчі. Там навіс у штрафний майданчик, передача, пас. Розумієте? Просто не віриться, що ми живемо в одній країні, що за якихось там 500-600 метрів іде бійня, де людей клішать, дервуться гранати. А тут ці негідники зі сцени обговорюють футбол. Немедленно була приведена в місце адська машина. Взрывна волна була такої мощності, що не тільки рознесла підняну дверь, але й розмітала чоловічські останки. Испуганные зрители в спешке, в ужасе, в толкотне срывались с мест, бежали прямо на футбольное поле. Судья прервал матч. А на трибунах в радиусе 30 метров от мощнейшего взрыва валялись руки, ноги, чьи-то внутренности. Отдельно лежало чье-то остановившееся сердце. Такого ужаса, даже привыкший к ежедневным кровавым бандитским уличным разборкам, Донецк не знал. Областная администрация, руководители которой странным образом не доехали до стадиона, приказали выделить 3 спецмашины, которые свозили останки в Калининский морг. Провести идентификацию и опознать тела людей, как это делается обычно после катастроф, было просто невозможно. Брагина удалось опознать по куску руки, на которой сели его часы Rolex. Со временем банда воздаст шумные пули.
почести своему главарю-основателю, увековечив его имя в качестве мусульманского святого на фронтоне мечети. А тогда необходимо было отмыть кровь с рук и надеть белые перчатки. Пришло время становиться властью, но уже не уголовной, а властью административно-политической. Место Ахатя Брагина занял новый пахан Виктор Янукович. Питомцы Брагина доверяли ему как своему, с его двумя ходкими судимостями и даже с его малоуважаемой брагинской среде кличкой Хам, которая дается на зоне тем, кто ворует у своих сокамерников. На посту губернатора Янукович призван был не только легализовать уголовную империю. Четырехходовая формула от гангстеров президенты. Вот главная задача наследников Алика Грека. И все в пределах одного поколения. Он точно будет человеком. Зэк по призванию и по определению. Иначе мы никогда не короновали бы криминальные правители Донбасса. Кроме того, по сравнению с другими членами банформирования, он выглядел более ходовым, по-блатному перспективным, для того, чтобы решать жизненно важные для криминального сообщества задачи на всеукраинском политическом уровне. Президент Кучма не мог не видеть, что Донбасс превратился в криминальное гетто, а обстоятельства требовали, чтобы на этой территории сохранялась хотя бы видимость стабильности и чтобы криминальная зараза не выплескивалась за пределы области. Поэтому он назначает губернатором Донбасса выдвиженца банды Ахатя Брагина Виктора Януковича, прекрасно зная, кто он такой. Уже позже, после выборов 2004 года, когда у Кучмы требуют передать президентскую власть якобы победившему Януковичу, он скажет: «Не могу, он же бандит». Становится властью, а власть становится криминалом. Уголовная тьма сгущается над Украиной. И кажется, что в этой непроглядной мгле тают золотые лаврские купола, превращаясь в... Шановні товариші, особливо з фан-клубу нашого Толіка, нарешті до нього дозвонилися, з ним все гаразд. Ми передали вам вашу проверку роботи. Друзі Толіка, присилайте сало нещасних, щоб травити демонів. А також повторюю, лунчики, бутильовану водичку, котрим потрібно там на Грушевського, щоб дезактивувати дію. Тут ми вже розгубилися, яких саме газів. Одне, вважали спочатку, що перцевий газ, потім казали, що можливо черемуха, котра по-українськи називається, українською виробництво називається Тара. На Майдані постійно чуємо луну від шумову гранат, котрі вибухають на Грушевському. Тут у Коби, я перепрошую, намагалася дізнатися серед чотирьох колег, ніхто не знає, хто такий Коба. Вдячніть, будь ласка. Утверждал, что Янукович сотрудничал с администрацией колонии.
за нанесение телесных повреждений средней тяжести по статье 102 Уголовного кодекса был осужден повторно. 8 июня 1970 года его лишили свободы на 2 года. Появление на Печерских холмах правителя с такой объективкой повергло в ужас искушенную еще с княжеских времен киевскую постбюрократию. В первые дни оказалось, что человек, севший в кресло председателя правительства, не имеет зеленого понятия об экономике. Он не способен вести деловую коммуникацию. Он не владеет ни одним вопросом. Министры и губернаторы после общения с ним переживали шок. В буквальном смысле Виктор Федорович руководил, как научила его жизнь, с размаха докладываясь и по министерским, и по губернаторским физиономиям. Было и является очевидным. Янукович и его бригада с их выучкой жить по понятиям и решать вопросы на стрелках не имеет и не может иметь ничего общего с государственным управлением. Не может иметь ничего общего криминальный образ ведения жизни с национальным характером. Граждане Украины восприняли то, что ими пытаются править уголовники, как личную обиду. Эта обида и вывела миллионы людей на улицы в 2004 году. Сказочники из избирательных штабов придумывали истории о войне Востока и Запада, о расколе Украины. Но на самом деле... Повторюю, написал еще... від медгрупи СМС оголошує про всякий випадок в ефірі. Медгрупи потребують знеболеного, як ми таке ще прочитали, знеболеного потрібно також для нейтралізації ринку. Вплив розгірного на слизову. Що треба? Знову повторюю, потрібні, як ми потрібні лимони вже нарізані дольками з серветками вологими, з водою, щоб людям допомагати змивати газ обличчя, промивати очі. Також підходить 2% розчин з харчової соди, як ми прочитали. Дитячі шампуни, без, як я розумію, це мав бути, ну, такий німецький є, без слова розмату. І бригади потребують знеболення, лідокаїн, новокаїн, ну таке заморожування солодій. Тобто анальгін в таблетках не підходить. Краще в ампулах, і краще на анальгін, а новокаїн, лідокаїн. Вибухи шумових гранат, у нас тут добре чутно, і луна для центру. Так як іменно цього інвентарю американського дізволу, він надавав предпочтення при розрішенні ділових вопросів.
этим шахтерским городом осуществлялся строго по понятиям. Время платить налоги. Не будешь делиться, протянешь ноги. С января 2000 года Джерты становится Макеевским городским головой, заменив на этом посту легитимного мэра. Тот почему-то попал в больницу и чуть не умер. Вскоре криминально-административный талант подмял под себя весь бизнес Макеевки, в связи с чем горожане стали называть ее Джерты-сараем. Информации о подвигах министра мало. Суд, в котором хранились материалы его дела, по чистой случайности сгорел. Летом 2005 года против Джерты было возбуждено сразу 3 уголовных дела. Касались они банального разворовывания бюджетных средств. Посадить не успели. Сначала он стал депутатом Верховного Совета Украины от партии регионов, а потом пересел в министерское кресло. Кроме министерства, господин Джерты попутно возглавляет еще один бизнес – угон и контрабанду автомобилей. С тех пор, как он со своим уголовным талантом взялся за это дело, количество угонов в стране увеличилось втрое. Когда власть в Донецке была захвачена криминалом, а руководителем охраны Алика Грека стал начальник областной милиции, который и сегодня исправно служит скрипнику. Сей носитель генеральских погон ввел в обычай заходить в кабинеты 18... Дивіться наші мобіль... трансляцію наших мобільних камер з Грушевського. А ось бачу лайф-екшн камери, вони повертаються на Майдан чомусь. Лайф-екшн. Я не можу їх чути. Ну, в мене вухах тільки. Зараз спробую. 212 начальників відділів міліції замінені по всій Україні. Наприклад, ключові пости в Києві. Занимают вчерашние начальники милиции в Макеевке и Донецке. Практически все новые кадры так или иначе связаны с бандой имени Алика Грека или ее филиалом. И у каждого обязательно имеется личная группа своих, особо доверенных и проверенных в деле бандитов. Что же касается остальных, не занятых птенцами Грека и Львовича личностей, то они были выставлены на аукцион, то есть тупо и откровенно продавалась. Не забыла донецкая братва внедрить своих людей и в структуру департамента по исполнению наказаний. Всего за полгода они устроили своих людей на руководящие должности 57 исправительно-трудовых колоний. И, конечно же, особое внимание международной деятельности. 3 съезда криминальных вождей Европы и России прошли на территории Украины в 2006 году. Участниками стали представители криминального мира Ливана, Израиля. Дякую, Дмитрию Полойко, за його готовність. Я так, ви, мабуть, з Білорусі. Пише, що якщо буде революція реальна, то білоруси допоможуть. Дуже дякую за Сенко допомогу. Владок 1902, я розумію англійською, але що? Став прем'єром, для координації діяльності цих фірм був назначений спеціальний чоловічок, Мікій Манусов.
Этот удивительный человечек служил помощником начальника Азовского морского пароходства Анатолия Бандуры. Но на пароходство положила глаз банда Алика Грека. Отдавать пароходство банде Бандура не захотел. Был расстрелян в марте 2005 года. Убийцами оказались сват и племянник Манусова. Через год Манусова назначают на высокую должность. Курировать, так сказать, трудоустройство за рубежом. А киллеры? Их уже выпустили. Не нашли состава преступления. По понятиям еще одного замгенпрокурора Рената Кузьмина, убийство человека вовсе не является преступлением. Характеристики этого правоохранителя по-донецки колеблются в диапазоне от краткого «подонок» до «невиданный мерзавец». На счету авторитетов, окопавшихся с подачи Януковича в генпрокуратуре, преступление едва ли не по всем статьям Уголовного кодекса. От изнасилований до организации заказных убийств. Контроль над силовыми и правоохранительными органами дал возможность криминалу поставить свой преступный бизнес на государственную и индустриальную основу. Именно благодаря правительственной политике 2007 год имеет шанс стать годом превращения Украины из потребителя тяжелых наркотиков в их активного производителя. Под предводительством Януковича Украина становится одним из самых активных участников мирового наркотрафика. Трамадол, метадон и промедол в Украине вытесняют ЛСД и героин. Столь быстро растущая популярность этих наркотиков объясняется лживым мифом об их будто бы безвредности. Именно Донбасс стал трамадоловым раем, своеобразной зоной свободной наркотической торговли, беспрецедентной в своих масштабах. Приветствуемся. Но не все в Донбассе пассивно наблюдали за происходящим. Чтобы хоть как-то противостоять этой страшной эпидемии, при Донецкой церкви добрых перемен был создан фонд «Пилигрим». При нем сейчас числится более сотни наркоманов, которые пришли в фонд как последние надежды. Каждый из них имеет свою сложную историю, нередкость его. Это те, что постарше. Младших втянули в трамадоловый ад наркоторговцы, которые дежурят прямо возле входа в школу. Начинают с трамадола, а заканчивают героином. Я стою всего лишь в сотни метров от одного из мест, которое кишит продажей наркотиков. Только что я был там, на пороге в этот подъезд, в который мы сейчас зайдем. Я подобрал пустую этикетку прямо при входе. Это трамадол, это достаточно сильно действующее наркотическое вещество. Торгуют им в круглосуточном режиме через дырочку в окошке, которое наркоманы называют кормушкой. Церковь добрых перемен подняла на борьбу с этой бедой все религиозные организации. Почти все откликнулись, кроме православной церкви Московского патриархата. Что же касается властей, то очень похоже, что многие ее представители сами являются членами преступного синдиката. По инициативе фонда были проведены расследования, и даже были задержаны два работника милиции. Они не только крышевали местных наркоторговцев, получая от них взамен огромные суммы взяток, но и якобы вынуждали некоторых из них работать под их началом, применяя пытки против несогласных. Пока что работа фонда – это глаз вопиющего в пустыне наркотического геноцида, устроенного криминалом у власти. Народный депутат от партии регионов, бывший главный врач Донецкого медицинского объединения Татьяна Бахтеева, племянница Алика Грека, является главным продюсером трамадолового проекта. В соответствии с ним киевские и харьковские фармацевтические заводы уже под контролем донецких. Там в срочном порядке расширяется производство анальгетических наркотиков, а отдельный цех по их производству ударными темпами построен в Горловке, на расположенном там Донецком химическом заводе. Не без усилий парламентского лобби, донецкие взяли под контроль Укрфармацию, в которую входит целая сеть аптек в Киеве и центральных регионах Украины. Почву готовят для массовой торговли крупными партиями ядов. А сама Бахтеева лично продвигает ключевой момент многомиллиардного проекта – новый закон о регулировании оборота наркотических средств. В случае принятия этого закона, промедол и трамадол
легализованы в качестве свободно реализуемых препаратов. Наркотики свободно продаются, и мариупольский опыт геноцида переносится на масштабы всей страны. Впрочем, только ли Украины? Центром логистики для зарубежных поставок наркотиков служат частные предприятия «Донецк Авиа» и «Донецк». Практически бесконтрольны. Добавим абсолютный криминальный контроль над таможней, милицией, пограничной комендатурой Донецкого аэропорта. Созданы все условия для мощного наркотрафика с конечным пунктом в Ливане. С помощью арабских партнеров идут обширные поставки наркотиков в Европу. Що я думаю, справді відношення росіян до Майдану не спитають. Я перепрошую, що я здебільшого мовчу, але розуміло, така ситуація наукомець. Коментувати, що відбувається зараз на сцені, це також наукомець. Коли таке подібне Грушевський транслювати якісь футбольні матчі та ще якісь кіно тут включали, це, на мій погляд, якийсь неадекват просто. А щодо, дякую за питання, щодо росіян, ви знаєте, росіяни по-різному до цього ставляться. Одні вважають, що в нас тут бандерівський заклад, ну, ті, хто, по словах Булгакова, за обідом читають совєтські газети, або дивиться російський ящик. А інша частина вважає, що, ну, як, власне, багато хто в Білорусі і на Заході, вважають, що на Україні зараз вирішується доля, ну, скажімо так, демократій і колишнього Радянського Союзу, і навіть європейських. Щодо Росії в даному випадку, це означає те, що якщо Євромайдан зараз переможе, то це для, буде надією для російських активістів на те, що щось можливо змінити. Якщо ж ми програємо, то це ще більше великий кут заведе і надію російського громадянського суспільства на те, що можливо щось змінити в Росії. Так, те саме стосується і Білорусі. Неодноразово вони казали, що зараз на Україні вирішується доля білоруської демократії і російської. Такі самі коментарі ми чуємо в наших західних колег. Те саме пишуть, якщо відгуляють, я зараз, мабуть, не буду тут розпорошувати зусилля. Минулого тижня, здається, після року професура деяких ведучих світових вузів виступила з зверненням на підтримку Євромайдану в Києві. Дехто з них записав відеоролики, відеозвернення і до нас, і до європейських голів держав, і до євросоюзівських офіціозів з проханням, закликом підтримати Україну, підтримати український Євромайдан, бо саме деякі надії, досить суттєві надії, і вони навіть покладають на нас, на те, як будуть розвиватися події тут. Якщо тут громадськість переможе, то це також надихне громадськість в інших, навіть в європейських країнах, на те, що вони також можуть досягти успіху у своєму прагненні до кращого. А що я думаю? Я перепрошую, я неправильно зрозуміла, я написала, що вони думають. Я перепрошую, несходячий дзвінок. Но український метал продається по мировим цінам. В чий же карман попадає сверхприбыль від сверхексплуатації? Ежегодно в Донбасі исчезает, а точнее разворовывается от 3 до 7 миллиардов гривен, выделенных государством на охрану труда шахтеров. Парламент с подачи Януковича запретил поднимать зарплату металлургам и шахтерам. Пятая часть задолженностей по зарплате относится к Донецкой области. Успешно освоены инновационные в криминальном понимании отрасли, работорговля и наркоторговля.
рубля, охватившая всю Украину. Их оборот измеряется миллиардами долларов. Крестный отец всей Украины заботу о народе начинает с собственного сына. Как и следует заботливому папе, он приобрел своему чаду яхту «Центурион» стоимостью в не 1 миллион долларов. Ее цена в несколько раз превышает суммарную помощь семьям и детям всех погибших шахтеров. Задолго до фашизма Генрих Гейне пророчил, что там, где сжигаются книги, будут сжигать людей. В стране, где продают мандаты в парламенте, будут продавать людей на рынке. Дуже дякуємо, таку я. Радий, чи також допомагає пан Тенол, хто питав. Люди Каїн Спрех. Дуже дякую, я не знала, що він є Спрех. Так, або забула. До нас зараз зайшла гостя з реакційного Севастополю. Ми трохи на хвилиночку перервемося. Всего за сотню гривен спитати, на Майданах люди, которых бросают нам в разум. Они рассказывают этим отчаявшимся людям сказки про НАТО, Россию, Восток, Запад, про русский язык. Но все это в реальности банду Алика Грека не интересует. Здесь интерес один – грабить. Деньги в неограниченном количестве. Деньги, украденные у миллионов живых, а еще лучше – убить. В ином свете криминал не видит этот мир. Ритуалы жертвоприношения, начатые Ахате Радиным, распространяются по всей Украине. Убийство как самый эффективный метод ведения бизнеса и приумножения капитала. Никто в Донецком регионе не мог избежать применения этих методов. Сегодня на общенациональном уровне вчерашние уголовные провинциалы доводят эти методы до совершенства. Был у них российский друг Макс Бешин. На президентских выборах Максим Курочкин создал целый избирательный штаб для поддержки Януковича и назвал его «Русским клубом». Когда герой вернулся к власти, Максим смело вернулся в Украину. Заслуги оказались ничем, кроме желания друзей завладеть его многомиллионными капиталами на Украине. Сидел бы себе в каталажке и молча наслаждался мемуарами о продвижении Януковича в президенты. Решил в свободной стране донести людям правду. И какая сицилийская или колумбийская мафия будет соперничать с нами? Где у них отстреливают подельников? Прямо во дворе суда. Высший пилотаж криминального государства. А расстрел на Троищенском рынке Киева. Не по Петровском рынке Азербайджан. А расстрел подкончен. А вот очередные этапы капитализации по Донецку. Были ли люди, которые осознавали весь этот ужас? Были. В первую очередь на востоке и юге. В первую очередь в среде партий регионов. Были и те, кто понимал, что политическое течение юго-востока Украины и уголовщина имени Алика Грека не имеют ничего общего. Были и те, кто отказывался ходить по криминалу. Владок 19.02, велике прохання не материтися. Я зараз видаляю, але маю бути маю забанити усіх, хто продовжує материти після попередження. Ну, будь ласка, ну сьогодні і так всі на нервах. То вам потрібно ще й на погоду додавати додатково. Примером такої опасності оказався Евгений. Известно, что дипломаты используют слова, чтобы скрыть свои мысли. Инакиевские правители используют слова для того, чтобы скрыть свои инстинкты, поскольку именно на уровне первичных инстинктов мотивируются их политические действия. Так и случилось с Януковичем, когда он во время пресс-конференции в Турции получил известие о смерти Кушнарева, улыбнулся.
вас інформацію про те, що помер друг. У Шнарьова не боялись, потому что именно он олицетворял то лучшее, что есть на юго-востоке Украины. Мощный директорский корпус интеллектуалов, которые тоже попали под иго криминала. Посмотрите сами, сколько в правительстве Януковича харьковчан, самоуржцев, одесситов. Нисколько. Дело шло к тому, что реальная элита Юго-Востока восстанет, отодвинет донецкий криминал. Знаменем этого процесса и выступал Евгений Кушнаров. Именно поэтому Кушнарев не мог не получить две случайных пули в живот от мастера спорта по стрельбе. Безусловно, за полгода в Киеве банда Януковича цивилизовалась. Теперь они не только убивают, но еще и покупают. Судьи Конституционного суда, депутаты Верховного Совета пачками, фракциями и поодиночке. Очевидно, первое, что могло прийти в голову здравомыслящему человеку. Неужели это в самом деле происходит с нами? Неужели это не страшный сон, а настоящая наша жизнь, в которой мы превращаемся в заключенных в оккупированном криминалом государстве? И главное, почему с таким спокойствием взирает на происходящее в Украине цивилизованный мир? Неужели он не понимает, кто пришел к власти Украины? Оккупировавшая Печерские холмы Киева банда внутри Украины никого и ничего не боится. Боятся не только окружающего мира. Боятся того, что в этом мире поймут, что необходимо что-то делать с этой гуманитарной катастрофой и криминально-государственной аномалией в центре Европы. Они уже придумали панацею для защиты своего права на вечный грабеж этой территории. Цивилизованное лицо партии регионов Раиса Бакалева, тоже родственница Арика Грека, выступила в газете «Зеркало недели» с программной статьей «Эссе о будущем Украины». Главной задачей этого будущего Бакалева считает приобретение Украиной ядерного оружия. Криминальная банда, вооруженная атомной бомбой. Это хочет получить Европа. Это хочет увидеть цивилизованный мир. Это ведь страшнее, чем атомная бомба у какого-нибудь неадекватного иранского аятолы. У тех хотя бы есть религиозные ограничения. Но самое главное, в Украине, в отличие от того же Ирана или Ирака, имеется реальная технологическая, ресурсная, интеллектуальная база для создания ядерного оружия. Было бы желание. А желание у банды Януковича есть. И они ищут новую идейную основу для своей деятельности. Вслед за речью имени героя сегодняшней Украины Ахатя Брагина в Донецке открывается Исламский университет. Преподавательский состав укомплектован в основном ваххабитами и саудитами. Знову повторюю, що медикам потрібні варлові пов'язки, термальна вода. А, термальна вода також нужна, тобто щелоч, нужна термальна вода. Лідокаїн, спрех просять, лимони нарізані вже бажано. І нефільовану воду. Термальна вода, це, здається, типу боржомі така, ну, тобто содіста. Або розчин харчової сили так підходить. Воєнно-промишленного комплексу. Одні знаменитые кольчуги з Донецького топаза чувствують. Владок, 19.02, я вас попереджувала вже, щоб ви не припинили материтися, бо я вас забаню. Ну, зважаючи на сьогоднішній нервовий стан усіх, я видаю вам останні китайські попередження, не буду зараз банити, але якщо я побачу, що ви вже лише материтеся, то тоді я вже без попередження буду вас банити. Центр ваххабізму здесь существует уже более 10 лет. Не хотілося б вносити розколи в нашу теплу.